Масово міліють або й геть висихають криниці на Прикарпатті. Там, де ще є вода, вона непридатна для пиття. Від зневоднення потерпає Галицький район, а це кілька десятків тисяч жителів. Що спровокувало ці катаклізми та як рятуються люди, з'ясовували мої колеги. Доброї якості вода в Тустані нині дефіцит. Ми їздимо в сусіднє село, село називається Медуха, є там джерело. І звідти мусимо брати воду, щоб користуватися. Зі своїх криниць пити воду селяни не ризикують. Вода жовта, з осадом, ще й смердить. Ця вода, навіть неприємно її і понюхати, тому що вона має такий неприємний запах. Нею не будемо ми і не користуємося, тому що вона має накип, осад в нього є. Ламаються часто прилади не такі, щоб використовувати воду. І машинка часто потребує ремонту. Я рахую, що вона є технічна. Пересихати криниці в селі почали кілька років тому. Рятуючись, селяни копали нові колодязі, поглиблювали старі, та проблему вирішити так і не вдалося. Через вимушену економію водних ресурсів не можуть навіть худобу тримати. І худоба була, і ми все то, а тепер немає ні в них. Ну, курів нема, ні в мене, ми менше курів, і то не стає. І поросят не тримаємо, і всього менше, тому що нема води. А це вже сусіднє село Дубівці. Попри те, що населений пункт знаходиться просто на березі Дністра, питної води в криницях селян теж немає. Обійстя панни Ганни за 100 метрів від річки. На подвір'ї аж два колодязі, та господиня жодним не користується. Є вода, але дуже жовта. Ну, я вам кажу, це як пив. Я вже казала сину, хоч кидай насос у Дністер, ти будемо воду від це брати. Серед причин зменшення ґрунтових вод, зміна клімату, вирубування лісів і зростання кількості великих підприємств на території району, вважають фахівці. Від зневоднення нині тут потерпає більше як 30 тисяч людей. Вирішити проблему можна, лише шляхом будівництва двох водогонів, кажуть чиновники. По приблизним оцінкам от фахівців на оцю половину водогону Галич-Бурштин-Тустань, орієнтовна вартість, поки йдуть проєктні роботи, точно сказати не можна, орієнтовна вартість біля 200 мільйонів. Тобто це кошти, які є непідйомні для Галицького району і, в принципі, непідйомні для Івано-Франківської області. Але для звернення до Державного фонду регіонального розвитку потрібна проєктно-кошторисна документація. 3 мільйони гривень на її виготовлення для одного з водогонів уже надали інвестори. Другий водогін пообіцяли повністю звести власним коштом інші підприємці. Роботи хочуть розпочати вже наступного року. Жан Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.